Сьогодні в навчально-виховному комплексі номер 278 перебувають 36 дітей. Всі вони мають особливий статус, що вимагає уважного і толерантного ставлення до них з боку оточуючих. Тут діти навчаються, проходять різні реабілітаційні програми і харчуються на безоплатній основі. Керівник зізнається, без уваги і допомоги небайдужих людей не вдалося б на належному рівні допомагати малюкам. Вже багато років Олександр Головченко опікується цим навчальним закладом. Приїхав і 1 вересня привітати діточок з початком навчального року. Подарунки вручив корисні – спеціальні ходунки і телевізор. Ці речі придбав за власні кошти. Це була просьба директора даного учебного заведення. Вона довгий час їх шукала, і у нас з'явилася така можливість їх подарити. Також вона висказала просьбу, що їм дуже потрібен був телевізор. У них все навчання йде на комп'ютерах, тому виконали їхню просьбу. Керівник навчального закладу підтверджує, користь таких подарунків складно переоцінити. Це велика допомога. Тобто це лишній раз не відвлекає учителя від того, щоб він спокійно давав програму. Ученик може сам встати, піти сходити в туалет, сам може добратися в столову і сам може спокійно передвигатися во время ігрових прогулок. Тобто це велика допомога і для воспитателів, і для учителів. Програми, які зараз розраховані, в основному дітям цікавіше проходити через ІКТ. Тобто ми повісимо тепер цей телевізор і через ноутбук діти будуть в увеличеному вигляді дивитися нові програми, корекційні і по розвитку дітей.